Валентина. Яка ти чемна, молодець. Поки що це сама дресирована, сама вихована жінка в цій хаті. От, вона все вміє, все робить, вона дуже слухняна. Це Майя, це менше. От. І це сама старша, це Лена, дружина. І старша дочка, от, 11 років, і вона зараз у Львові. Ми виїжджали із двома дочками, Леною і Валентиною. Ми не їхали кудись конкретно, ми їхали спочатку з лівого берега. Коли вже виїхали з лівого берега і побачили вже, коли там літають ракети, коли вже Чернобаївка розбомблена, то ми далі їхали далі кудись в сторону Львова, бо в мене дружина Лена, вона сама з Львова. Вот. В мене у Львові було в мами дуже багато квітів. Це, напевно, що звідси і передалася ця любов. Я сьогодні навіть була в Дімі на роботі, то його співробітниця каже, я знаю, що ви любите квіти, і вона мені вазоночок, і каже, завжди дякую. Почали жити у Львові, то це ж все тимчасово. Зараз все закінчиться, ми вернемося додому. Але коли вже було затоплення, у мене батько лишився там, на лівому березі. Два тижні ще був в затопленні, на другому поверсі отак води, бо у нас 4,5 метри піднялась вода по його свідченням. Ну, напевне, ми ще не зовсім впевнені, чи ми на постійно вже, чи не на постійно. Знаєте, як дуже важко, коли щось мав, дуже важко щось тіряти. Побудувався мотоцикловий парк, побудувався скалодром, ну і потім там почали народжуватися такі проекти, які там, наприклад, дитячий наш табір. І зараз дуже хочеться, хоча б приблизно те саме, що у нас було, а цього ніколи не буде. І ти це головою усвідомлюєш, але немає усвідомлення в душі. На жаль, ми з тобою нічого не змогли забрати, але забрали гарні спогади, скажімо так. Це, власне кажучи, де ми жили. Тут наш сосновий ліс, де ми гуляли з собакою, пили каву, відпочивали, дихали повітрям. Це наше море чорне. От я Валюшу малювала на крісло. Тут ще одну Валюшу малювала. Тут тата з великими висіла. У мене багато чого було захоплення в Херсоні. І малювання, і підробка. Я ще робила засушені листя гербарій. Трохи не вистачає нашого озера, яке був напроти нас. Не вистачає або майданчика, якого ми робили. Ми жили разом із дідусем, із бабусею, а зараз ми в різних квартирах живемо. Мабуть, цього не вистачає. Отут це були такі сплошні рози. Великі такі рози, шестері кущі такі, яким дуже потрібно омоложення, щось таке. Ну, коротше, ми їх викорчили, тут зробили газончик і підсніжники, бачите, як гарно попрокльовувалися. А тут були помідори, ми їх підв'язували, такі маленькі були, такі криленькі, зелененькі, красиві. А ми, знаєте, як херсонці, які півтора роки жили у Львові, де немає помідор нормальних, от приїхали сюди, а тут вони, а ти береш помідорку, а вона пахне помідоркою. Ну, то ми з Майкою і за Златою значить, підв'язували, там, робили, там, сапали та все таке. В Херсоні у нас не було погріба. Взагалі це ну, така моя мрія була. У нас там дуже близько ґрунтові води, і погріб зробити немає можливості, в принципі, фізичної. Такі невеличкі приямки, а тут вже повноцінний погріб. От, що мені дуже подобається. Відповідно, ми маємо тепер вже заквашені помидорки, огірочки, капусточку, картошку спустили. Знаєте, як під час війни це такий стратегічний запас, він такий от дуже-дуже от мені це потрібно. Щоб от, як господарю треба так знати, що там в тебе мішок картошки є. В случай чого, а там картошки є. Все хорошо, нормально. Оцей кавотяг приїхав з Львова. Він спочатку там, в Стрицькому парку каву варив. От у димі, де як положено. Підалі крутиш, ну от воно ще тут в мене. Тут ще криша таке ставиться зверху, там воно. Ну тут кава вариться на пісочку. Ось от доски, ніби дрова на перший взгляд. От, ну так воно робиться, бачите. Мотоцикловий парк буде продовжуватись в цьому році. От, ми будемо, я ще хочу одну лінію зробити. Ну ці, в принципі, доски, дрова, це все туди піде на парк мотоцикловий, це заготовочки. У нас є дві лінії. Це зелений маршрут і червоний маршрут. В
планах ще створити ще один маршрут, я ще не придумав його колір. Отут у нас ще в планах це проєкт разом із міськрадою Шполянською. Це ми хочемо створити нижній мотузковий парк, де висотою він буде максимум пів метра, тобто нема куди падати, він буде без страховки, він буде загального. Всі можна буде і дорослим, і дітям. Бо коли питають, це дитячий типу мотузковий парк? Ні, це не дитячий, це всі можуть. Ми кожен день пускаємо цю драбинку, і це як флажок для дітей. Драбинка опущена, значить парк працює, треба йти бігом лазити. Тобто я не просто як мотузковий парк розглядаю це дійство, а це ще і майданчик тренувальний, спортивний майданчик. Звідки в мене дюрфери йдуть, там, до речі, в мене вже навішані страховки, оці всі кріплення для грудка, для щоб діти вже займали, знали. Ну, повний порядок, перевірили, все окей. Можна дітей на тренування. Спортзал. Те, що ми обладнали. Ну, в принципі, те, що ви все бачите, зараз ми зараз цей спортзал перетвориться на туристичний гурток. Не треба дуже багато спорядження, бажання. Ось можна триматися взагалі без мотузок, без карабінів. У нас все є. Пару бревночок, пару дрючків, якісь елементи можна створити для командної роботи. І ти зиму з дітьми перезимував так, що на літо вони вже готові, готова злажена команда. Давай, і. Ще разочок, і. Хорош. Друга лінія жовта у нас отам. Ну, ви розумієте, треба безпечно не макнутися умовно в болото, туди перейти. Умовно, оце кочка на болоті. Поставили дрючок. І пройшли. Перейшли. Взялися. Тільки дивіться, у вас одна жердіна на одну команду. Це типу один переліз, і вся команда туди. Я дуже хочу, щоб ви подумали, як ви будете це робити. Вам треба розставити на кожному дрючку, на цьому, кажемо, бревну, по одній людині, яка буде передавати цю палку ще. Це дуже круто, що діти можуть щось нове, вони знайшли нові заняття якісь, і вони розвиваються, і різні всякі вправи роблять, і вони, в принципі, тут спілкуються всі разом. Ну, я вмію це робити, я це роблю. Я, ну, зараз не стріляю, але я можу подати патрони, правда? Ну, кожен має робити щось на благо. Ну, допустим, тут я з дітьми я відчуваю свою потребу суспільству. Я вчу їх командній роботі. Оце моє найбільше бажання. Щоб ці діти вони трималися друг друга і були командою ще подальшому житті. Туризм – це мій час, моє життя. Якщо я тут викладаю туризм, видно, я живу, я вдома.